Доброго дня! Я рада вітати вас в ефірі телеканалу «Миколаїв». Це програма «Розмова на тему», і сьогодні ми поговоримо про арт-терапію в житті дитини, і, зокрема, поговоримо про кабінет арт-терапії, який нещодавно відкрився у Миколаївському обласному будинку дитини, я перепрошую. З великою радістю вітаю в нашій студії шановну гостю Ольгу Бондар, арт-терапевт. Доброго дня, пані Ольго! Добрий день. Рада бачити вас, рада бачити стільки різноманітного матеріалу, тому що розумію, що все це використовується в роботі, все це присутнє і в житті дітей, які потребують арт-терапії. Але на початку хотілося поговорити, власне, про створення кабінету арт-терапії у будинку дитини. Він лише наприкінці осені 15-го року був відкритий, а раніше якось використовувалася в роботі з дітьми арт-терапія? Так, звісно. В нашей работе использовались эти методы, но это было, носило такой эпизодический характер. Конечно, и психологи использовали, но благодаря тому, что есть кабинет, мы можем это делать целенаправленно и, ну, использовать это в работе, конечно, с большей пользой сейчас. Наш кабинет получился, родился благодаря двум замечательным фондом, нашим благотворительным. Один фонд, фонд Светлана швейцарский, а другой фонд Анны Дэвис. И, конечно же, благодаря нашему главному врачу Ольге Ивановне. Вот так появился наш кабинет. То есть будинок дитини ініціював створення цього кабінету, а благодійні фонди підтримали і зробили цю ініціативу можливою. Так. Ми бачимо тут безліч різноманітних і робіт вже створених дітьми, я бачу різні техніки, і бачимо різноманітні вироби, які, я так розумію, ви використовуєте в роботі. І саме час поговорити про те, які ж техніки, які методи використовуються в арт-терапії. Ну, для початку я хотіла би сказати, що таке арт-терапія. Арт-терапія – це все-таки чувство, це язик, общение. Не все дети могут в силу возраста или в силу патологии не могут говорить. Поэтому с помощью арт-терапии с ними можно общаться. Арт-терапия – это в переводе, да, с латинского «арт» – это искусство, терапия – это лечение. Ну, конечно, это лечение без таблеток, без уколов. Это все-таки лечение через искусство. Мы можем заметить, что ребенка тревожит. Мы можем выявить, какая ему нужна коррекция. Поэтому используем мы в своей работе разные техники. Это изотерапия, то есть мы можем рисовать, мы можем лепить, мы можем делать коллажи, аппликации. Также музыкальная терапия, также кукольная терапия. Также у нас еще есть световой стол, мы рисуем на световом столе. Поэтому в комплексе и сказкотерапия обязательно, это для наших малышей самый такой мягкий, действенный такой способ, сказкотерапия, для того, чтобы тебя ребенок слышал, чтобы что-то донести. Очень часто родители говорят: вот он меня не слышит. Я ему говорю столько раз. А нужно просто попробовать через сказку. Донести свою думку. Конечно, через сказку. Через, для нашего возраста, например, это для нашего возраста наших деток, это все-таки какие-то сказочные персонажи. Маленький зайка, маленькая белочка, которая будет справляться, которой будут трудности случаться. Да, и в этой сказке мы все-таки через метафору, через наши послания мы передаем ему, как это сделать. Я бачу тут різні техніки, використані саме в образотворчих роботах. Давайте поговоримо конкретніше по кожній із цих робіт. Ось на цій дитячій роботі, наприклад, ми можемо побачити малювання пальчиками. Для чого, наприклад, корисно малювання пальчиками? Як взагалі ви пропонуєте дітям обрати, чим вони сьогодні, наприклад, малюватимуть?
в этом как раз и отличие арт-терапии, арт-педагогики, как раз что в наших обычных занятиях, педагогических занятиях мы учим детей. Учим детей формообразующим движением. А в арт-терапии, тогда, когда мы устанавливаем наш контакт с ребенком, когда он приходит в первый раз и знакомится с волшебной комнатой, мы ее так называем, он подходит к каждому материалу, я ему объясняю, что с ним можно делать. Поэтому... Это вильный доступ до материалов, да, обязательно. Поэтому наш кабинет, он как раз и дает возможность ребенку выбирать, что он сегодня. Ведь как в школе, да, как сегодня у нас тема. Мы рисуем натюрморт, а я не хочу сегодня рисовать. Ну, у меня плохое сегодня настроение, вообще я не хотела идти в детский сад, я устала, я хотела бы что-то другое, я хотела бы лепить, например. Поэтому вот это и есть арт-терапия. Когда мы идем, мы слушаем ребенка, мы слышим, что ему сейчас надо. І стараємося йому допомогти. Ну, ось ще одна робота тут теж дуже цікава. Вона, розкажіть, будь ласка, що це за малювання? Це рисування з помощью, це видування, техніка видування. Це видування із соломинки. Тобто дитинка бере фарбу, соломинку, да, і дмухає туди. Да. Це насправді ще й для дихання дуже, да, корисно. Да. І розвиває дихання, а ще ведь в каждом рисунке можно найти какой-то образ. И, например, мы можем дать название каждому образу и придумать сказку. Далі з малюнком дитини робота може продовжувати. Конечно, ось ще дуже цікава техніка. Ну, це вже, я спробую здогадатися, якщо помилюсь, виправте мене, це малювання бульбашками. Так, правильно. Тобто мильні бульбашки застосовуються. Так, це також розвиває дихання. Да? Я думаю, що діти завжди охоче цим займаються, тому що, ну, яка ж дитина не любить мильні бульбашки. Да, з радістю. І подивіться, як яскраво, гарно виходить. Про що ще хотілося б вас спитати? Ось дуже цікаві такі лялечки, вони ніби примітивні, але в той же час дуже такі затишні. Подивіться, будь ласка. Это що це раз, за лялечки? Це как раз ті маленькі куколки, які можуть наші діти делать. Ведь очень трудно делать мотанку, особенно если есть, у нас есть реабилитационные группы, в которые ходят детки с патологиями, да, с особенными своими возможностями, с особенными потребностями, да. Поэтому очень трудно им вообще моторика, очень трудно им удерживать и свое, удерживать свои пальчики. Поэтому, а вот такие маленькие куколки, это используют, мы можем разыграть, мы можем учить ребенка заботиться, мы можем научить ребенка сопереживать. Ведь с куколкой может что-то случиться. Угу. И даже задавая этот вопрос, мы можем сказать, чего ребенок, когда он отвечает, чего он боится, о чем бы он хотел поговорить. Сейчас покажу трохи крупнейше. Тут есть лялечка у нас такая побольше, поменьше. Вот, смотрите, какие они гарненькие, хоть и простенькие. Теж можно целую историю, справді, с ними разыграть. Да, конечно. Если мы уже начали говорить о куклах, то в своей работе мы используем еще куколки такие, которые у нас для диагностики. Да? Угу. То есть ребенок может взять и выбрать себе настроение. Они, эти куколки без лица. Эти куколки может ребенок придумать, что это за куколка. Жила-была девочка. Вот. Какое у нее было настроение, какое было имя. И мы проводим диагностику. Если эта девочка грустная и цвет волос, например, ребенок выбрал, что это черный, тогда у него ассоциируется печаль с черным цветом. Але не обов'язково, може и синий бути кольором смутку, и зеленый, напевно. У каждого. А бывает же, что смешиваются цвета. Ну, например, что такое, если ребенок выберет оранжевый цвет, да? Это означает, что это два цвета, поэтому это тоже надо учитывать. Угу. Вот вы сейчас держите, да, куколку, какая она? Ну, ця лялечка, вона якась така, ну, ніби сумна. От на мене вона, ну, немає позитиву в ній. Більш позитивна для мене, наприклад, ось така з червоним волоссям. Подивіться, вони зовсім різні, здається. Але в них і наповнення різне. Да. Это куколка, которую вы держите в левой руке. Ось ця. Да.
она, если ребенок выбирает, что она грустная, мы можем обида, что с ней произошло, и попробовать, какая она тяжелая. Угу. Ну, то образа это тяга. Да, да, это тяжесть. Угу. Це легенько. Ну, это ваше. Это ваше настроение. Яскрава, як такая вона, ну, на мене вона позитивна, дійсно. Я бачу ще пальчикові такі іграшки. Подивіться, будь ласка, я навіть так зроблю, щоб краще було продемонструвати, можна було. Привіт, всім гарного настрою. Що це за лялечки такі пальчикові? Ці куколки теж можуть бути для нашої діагностики. Ми можемо предложити ребенку вибрати з цих куколок, наприклад, свою сім'ю. Где папа? Где мама? А еще предложить пальчик без эмоций. И ребенок может нарисовать на этой куколке эмоцию ту, которая соответствует он, если он не нашел. Очень интересные получаются истории, когда дети выбирают. Это может разыграть, так? Конечно, конечно, разыгрывание, да. Ви сказали дуже важливу річ, що до вас звертаються також дітки з особливими потребами. Так. Але я думаю, що тут різні методики ви застосовуєте, тому що дітки, наприклад, з ДЦП, вони потребують конкретно реабілітації. Можливо, їм менше потрібно відновлювати емоційний фон, а більше потрібно розвивати моторику. Ви знаєте, у дуже багатьох діток якраз емоціональне состояние, у деток с особенными потребностями, как раз эмоциональное состояние требует коррекции. Поэтому техники у нас разные, конечно. У нас нет, что мы применяем сегодня, только одну технику. У нас есть это синтез несколько техник. Например, музыкальный. У нас есть активная, да, то есть то, что мы можем воспроизводить сами, и есть пассивная, то, что мы можем слушать. Ну, влияние музыки на состояние и взрослых, и детей вы уже, конечно, знаете. Вот, например, я хотела показать вам, предложить вам, Настя, возьмите, пожалуйста, и с помощью нашего волшебного звоночка покажите мне, какое у вас настроение. Теперь покажите мне, как вы будете своих деток по утрам с помощью музыкального инструмента. Якось так. Вот. Вот так же с помощью инструмента можно диагностировать у наших деток. Можно предложить ребенку, покажи, как мама будет, как папа с мамой ругаются. И свой настрой тоже можно. Да, конечно, свое настроение. И с помощью музыкальных инструментов как раз дети могут научиться понимать настроение. Ведь это очень важно. У нас очень многие дети на самом деле эмоционально не развиваются эмоционально. Они могут отличать только две эмоции. Поэтому очень важно детям озвучивать, что я чувствую. Ведь бывает у нас у всех плохое настроение. А дети это все понимают. И когда ты приходишь и говоришь о том, ты начинаешь проводить работу, да, дети замечают. И очень важно говорить о том, что да, я сегодня расстроена. Сегодня вот как-то такая погода. Хотелось бы, вот что-то хотелось бы, и говорить о том, какое у тебя настроение. Поэтому это помогает и детям позднейше озвучивать свои, конечно, эмоции, давать, да, им это очень вызначение. Важно, чтобы дети говорили, мне больно, мне неприятно или мне весело. Это очень важно, чтобы дети говорили. Ольга, я бачу, окрім робіт, які ви принесли, ще досить незвичні матеріали. Ось, наприклад, зараз покажу нашим глядачам. Це гідрокульки, які часто у флористиці ми можемо використовувати. Mm-hmm. Чому вони присутні серед робіт, які нам ілюструють арт-терапію? Ну, во-первых, это очень-очень приятное на ощущение. Зараз спробую, не вытримаю. Справді, дуже приємно. Да. Еще у нас просто есть такая техника, мы рисуем капельками. Угу. С помощью пипетки пластмассовой на оргстекле мы рисуем капельками. Поэтому чуття дуже приємні, справді. Це так само корисно для дрібної моторики. Конечно, да. Дуже мы можем что-то спрятать и с детками найти. Мы можем также различать цвета. Угу. Хоча кольори тут не дуже виражені, вони не такі пастельні більше, але дійсно тут і жовтий, зелений, синій. І розміри, кстати. Так, зависить від
времени їх вирощування. Вони спочатку маленькі, потім становяться більше. Ви знаєте, дуже цікаво. Я думаю, що навіть ті батьки зараз, які дивляться нашу програму, можуть взяти собі до уваги ось цей матеріал. Я думаю, що в квіткових магазинах придбати це не проблема. А справді дуже-дуже приємно, повірте мені. Я зараз із великим задоволенням їх перебираю ці кульки, і дітки теж, я думаю, в захваті будуть. Ще бачу біля вас, Олю, ось такий рис. Дозвольте, я його теж покажу нашим глядачам. Незвичний зелений рис, подивіться, будь ласка. Яким чином ви фарбуєте його? Пищовими красителями. Тобто він безпечний для дітей. Да. Якщо навіть дитина якусь одне зернятко візьме до рота, то нічого страшного. Да. А для чого? Страшно. Для чого такий рис? Він для дрібної моторики чи він для робіт використовується? І для робіт, для аплікації, також для розвитку мілкої моторики, звісно. Також ми можемо робити сухий басейн і сортувати по цвіту. Варіантів дуже багато. Тому дуже дітям подобається засипати, особливо для діток аутистів, які рамки. Вот. Поэтому они очень нравится им работать с рисом, очень с пшеном, с крупой. То будь-яке зернятко можна пофарбувати харчовим виробником. Розкажіть, будь ласка, технологію, як це відбувається? Розкажу о удачной. Вот. Значит, розбавляєте, розводите пищевой краситель, стаканчики, которые не жалко. Вот, в тепленькой воде, и на тарелочку выкладываете рис и заливаете этим раствором. Постоянно помешивать нужно. Все, и высыхать. А потом на якусь таку поверхню, напевно, треба висипати цей рис? Да, чтобы оно высохло, да. Угу. Оля, ще бачу дуже таку цікаву скриньку, дивіться, тут ось такі є лялечки, і ось така в них трохи дивакувата подружка. Розкажіть, будь ласка, що це за ляльки? Я бачу, що їх зробила не дитина, да. Але розумію, що вони певну функцію мають відігравати в вашому кабінеті. Так, да. Це наша кісточка. Ага, оце? Так, да. Це для заінтересованості, да, для дітей, для того, щоб підняти їх мотивацію. А це наші краски, вони всіх цвітів тут є у нас. Да? И они приходят к нам тоже, ведь мы знакомимся тоже с цветом, да? Тобто це да, для знайомства дитини з власними кольорами і технікою малювання? Да, и каждый ребенок может сказать, для кого-то красный цвет, она грустная, для кого-то очень веселая, да, краска. Поэтому, да, мы используем это наши краски, дети в восторге от наших красок и от нашей кисточки. Еще вот у меня есть здесь краска, которое добавлено эфирное масло. Также можно рисовать. Цитрусовое. Да. Дуже да. Приємно. Звичайно, здавалося б, фарба, це пальчикова фарба, пальчикова, так? Да. Але вона має дуже приємний такий цитрусовий аромат. І одразу асоціація така, чим більше тримаю баночку, тим приємніше. Дуже гарна ідея. Теж да. Це можна використовувати да. І в роботі поэтому з дітками можна вдома. Дивіться, будь ласка, масло, ця олія ефірна, вона непомітна, але коли дитинка буде працювати, їй буде приємно. Не захоче з'їсти дитина таку ароматну фарбу? Та ні, думаю, що ні. Ще можна просто зготовити самостійно такі краски пальчикові. Це якраз для наших малышей. З мукою, немного солі, вода і красителі. Все, більше нічого не потрібно. І виходить ось такі теж пальчикові фарби. Да. І, Оля, ви принесли ось такі, такі закриті фарби. Для чого вони? Як вони використовуються? Це називається техніка. Так, пересипати ніби не виходить у мене. Тобто це не дрібний пісок, це фарба все ж таки налита. А для чого вона? Це техніка сухого рисування. Попробуйте зараз нарисувати сонечко. Ага, тобто прямо ось так через поліетилен це можна робити, так? Да, только на поверхность, которая, да, надо ее сначала погладить, разровнять, да. Ее погладить. Це теж для реабілітації діток з особливими потребами використовується, чи для дітей з будинку дитини теж практикуєте? Да, конечно, і для діток наших, і для діток реабілітаційних груп. Вот, солнышко. О, як приємно. І руки чисті. Дивіться, і промінчики зробимо, ось так. А також, якщо ви б нарисували б свій страх,
ми могли би від нього ізбавитися. Ага, тобто розрівняти. Потім ось так беремо, і страх зникає з поверхні, і будемо сподіватися, що з дитячого життя так само. Должна провестись, конечно, еще работа. Мы должны для каждого техника. Дуже цікаво, насправді не складно. Якщо говорити про страхи, я бачу біля вас теж роботи такі досить такі темні кольори використані. Угу. Що це за роботи? Это, например, работа, которая на нашем оргстекле, угу. Когда мы. Это был страх. Угу. Мы узнавали образы, ребенок искал образы, их было несколько. Потом мы рисовали отдельно на отдельных листах эти образы и приучали его, вешали за ниточку и дрессировали его. То есть показывая своему подсознанию, что мы можем им управлять. Навіть така техніка використовується, так? Да. Ну, справді, такі кольори темні, одразу зрозуміло, що це ну, дитина негатив якийсь свій, позбулася, сподіваємося, цього негативу. А це, наприклад, техніка. Ми використовували... Давайте я її добре покажу нашим глядачам зараз, а ви розповідайте, будь ласка. З восковими карандашами, коли ми можемо заколдувати наш рисунок і побачити, що там, і наносимо чорну краску, сверху. Это тоже это была страхи темноты. Угу. И мы можем посмотреть, что же в темноте. Угу. А в темноте есть свет, есть лучик. Угу. То есть на белом листе совершенно рисунка не видно. Когда мы наносим сверху краску, тогда проявляется наш рисунок, который мы сделали восковыми карандашами или воском. Дуже цікаво. І коли ми вже говоримо про роботу конкретно кабінету арт-терапії у будинку дитини, не можу не спитати. Все ж таки вже 3 місяці він функціонує, цей кабінет з листопада. Можна говорити про якісь перші результати для діток? Тому що все це, звичайно, дуже яскраво, захопливо, ну, справді, цікаво. Але наскільки ефективно? Ви знаєте, для, все-таки для кожних діток, начну, например, с наших деток, деток дома ребенка. У наших детей нарушение есть представление о доме. Очень многие дети имели опыт и негативный опыт, все-таки когда проживали в своих семьях. Очень важно с помощью арт-терапии этот связь наладить с домом и все-таки сделать коррекцию над представлениями о доме у наших деток. Очень многие детки, у меня был недавно случай, когда я испекла пряники в форме домика, у нас было занятие насчет дома, мы его разукрашивали капельками, и ребенок съел это печенье и сказал, что вот теперь, он поделился со всеми детками и сказал, что теперь за ним придет мама. Поэтому результат, вы знаете, для деток, для деток наших аутистов, да, результат у меня уже заинтересованность, знаете, это же все-таки детки, которые особенные детки, поэтому, когда они приходят, очень трудно с ними налаживать контакт, очень трудно понимать их. И вот тогда, когда мы начинаем действовать вместе, это огромный результат. Это для их социализации. Готовность до взаимодействия, это важный крок вперед. Это для каждых, все-таки для каждых, для разных деток свой результат. Очень важно вообще просто дарить позитив и позитивные переживания, какие-то эмоции. Это именно то, что мне хотелось бы делать в своей работе. Еще подарить надежду, что за ними придут обязательно. Это просто аист. Потерял адрес, и все будет хорошо, за ними обязательно придут. Для других деток, для деток, которые с особенными потребностями, для этих деток мне важно, чтобы они понимали и пытались взаимодействовать друг с другом, учились этому, это очень важно. То не замыкались в себе, а были открыты. Поэтому для начала, сначала я провожу индивидуальные занятия, а потом я пытаюсь их объединить в группы. Это очень важно взаимодействовать. Мы можем работать в парах, можем работать в группах. Рисование или заниматься аппликацией на огромном ватмане вместе – это очень показательно, как они смогут договариваться друг с другом и отстаивать свои границы.
Ольга, я дякую вам за те, що ви завітали до нас до студії і знайшли навіть можливість все це принести, продемонструвати. Дійсно, ми переконалися в тому, наскільки арт-терапія багата на засоби, на техніки, на інструменти, які використовуються. І, звичайно ж, хочу побажати лише успіху у подальшій роботі і якомога кращих результатів для вас і для маленьких вихованців. Спасибо огромное. Я нагадую вам, шановні глядачі, сьогодні ми спілкувалися з арт-терапевтом Ольгою Бондар і говорили про кабінет арт-терапії, який відкрився і функціонує у Миколаївському обласному будинку дитини. Я дякую вам за те, що ви були разом з нами. Залишайтеся і далі з телеканалу Миколаїв. На все добре.